прикладів неуспішної боротьби власної держави за розум і серця народу у нас достатньо. Давайте згадаємо, яка кількість людей, які спочатку виїхали з окупованих територій, повернулися туди. Чому? Тому що люди, побувши на території неокуповані, не знайшли себе, не знайшли підтримку, не знайшли своє робоче місце, не знайшли спроможності існувати на нашій території, повернулися туди. Це перше. Знов таки, один з прикладів неуспішності, коли достатньо велика кількість офіцерів військово-морських сил, які повернулися, вийшли з Криму, потім повернулися куди? Звільнилися і повернулися в Крим. Бо їм не було де жити, їх тут ніхто не чекав і ніхто тут не підтримав.